Супокой наша память и Бога одиного для всех нас, для всех людей на этой земле, нехай будет с всеми вами. Окруженные представники разных конфессий, религий, от Божьего сердца, на початку этого набоженства, всех вас витаем. Теперь со словом привитания звернется до нас пробаш этого костела, Шанк Младислав Заванюк. Дякуем Всевышнему Богу за сегодняшний день этой межрелигийной, межконфессийной встречи, которая отбывается в костеле святых Симона и Алены под духовным значальным шановного архиепископа, митрополита Минска-Могилевского Тадеуша Кондрусевича. Сердечно витаем нашей святыни протоиерея Александра Шамбалева, кірівника отделу адукации и катехизации Минской епархии, представника от шановного митрополита Филарета. Витаем архимандрита Сергея Хаика, апостольского визитатора для греко-католиков у Беларуси. Витаем духу Абу-Бекира Юхнановича Шабановича, головного муфтия Беларуси. Сердечно вітаємо Григора Семеновича Абрамовича, головного раввина релігійного єднання общин прогресивного іудаїзму Білорусі, який прибув до нас своїми вірниками. Сердечно вітаємо Олега Йову, представника самостійної Євангелічно-лютеранської церкви, старшиня Євангелічно-лютеранської общини ім'я Святої Троїці. Сердечно вітаємо Ольгу Штокман, лютеранського пастора, і сердечно вітаємо Олександра Ферісюка, єпископа євангельських християн-баптистів. Сьогодні нас збирає в цій святині величний дух святої пам'яті Едварда Ваніловича, будівника цієї святині, якого було мотта, ідея в житті, нехай люди в різних храмах на землі прославляють одиного Бога на небі. Християнов називав своїми братами у Ісусі Христі, а інші віровизнання називав братами по крові. Едвард Ванілович будував костьоли, церкви, допомагав євреям в оформленні документів по будові синагоги в Клецьку, надайничав за мусульманів перед царським урадом в справі реєстрації мечеті в Слуцьку. Весь заходний край царської Росії вибрав Едварда Ваніловича в Державную Думу в Санкт-Петербурге. В Державной Думе Эдвард Ванілович и все его однодумцы розпочали процесс подготовки документов в политичной сфере, а миновито добивались равноправия женщин и еврейского народа, равноправия всех национальностей, добивались религийной толерантности и вероиззнания, хочу сказать словами самого Эдварда. Обраний мною напрямо был для добра моего народу и краю, и коли б я мав можливість знов розпочати життя, другого напрямку не вибрав би. Сьогодні нагоди этого юбилея святыни и так величного будовника этой святыни Эдварда Ваніловича мы
Зустракаем достойных гостей, и нехай Господь Бог благословляет нашей суместной молитве. Вершиню проводимой такой молитвы межрелигийной. Ksiądz proboszcz nagадав про особу датора этого костела, господаря Петра Даниловича. Этот костел побудований їм, чоловіком, який був відкритий на людей різних віровізнань, різних національностей. Він хотів кожному чоловіку бачити твор Божий. Для його Бог був один. І сьогодні ми за його прикладом збираємося тут, в этом червоному костелі, щоб разом помолитися. Щоб разом просити Бога о благословенні для кожного з нас і для нашої родини. Дорогие братья и сестры, распочнем нашу супольную межрелигийную молитву. Звернуться со словом запрашаем протоиерея Александра Шимбалёва, кіраўніка аддзелу адукацыі і катэхізацыі Мінскай епархіі, прадстаўніка митрополита Филарета. Дозвольте мне передать вам сердечное віншаванне от митрополита Мінскага и Слуцкага Филарета, патріаршага экзарха всей Беларуси. Червоный костел шмат гадоў служить упрыгожваннем нашего города Минска. И мы ведаем, что нелегкий лёс его за годы советской влады ніяк не сказался на его прихожости. Все, что робится на земле, приходит, уходит, ничего не остается материального. Только застаются наши отношения с Богом, и они уходят в вечность. И тому верность Богу повинна быть в нашем сердце и в нашей душе. И ожидаем, как наш народ белорусский стоял в вере, воронил Господа, свои храмы и свое житие.